З вами Анастасія Клименко і команда АТВ. Найважливіші події за тиждень. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. Ціна на проїзд у маршрутках, наче футбольний м'яч, літає туди-сюди. Тариф знову 2 гривні. Депутати міськради скасували рішення виконкому про вартість у 2,50. Цьому придували мітинги городян, обговорення експертів і навіть судові справи. Ціновий терор з боку перевізників Сум почався ще у 2007 році, згадує Євген Виноградов. Тоді шляхом шантажу підприємці намагалися підняти тариф на проїзд в маршрутках у 1,5 рази. Сьогодні історія повторюється. Когда 4-5 декабря случились забастовки и 70 или там 60% перевозчиков отказались выезжать на городские маршруты, а часть из них все равно согласилась и продолжали работать по цене 2 гривны. Они и сами это утверждали, что все-таки этот тариф на проезд, он вполне обеспечивает не только все затраты, которые перевозчик несет, а их там несколько, я же говорю, 35%, но и получает определенную еще и прибыль. Додає, перевізники диктують свої умови, а з боку мера і членів виконкому немає чіткої позиції та бажання протистояти економічному тиску. Тим часом на противагу збільшенню цін активісти пропонують. До нас також звернулись підприємці, які захотіли приймати участь і надати транспорт, який на сьогодні буде їздити по 2 гривні. Є навіть перевізники, які повідомили, що навіть за руб 50 готові на сьогодні виїхати. За словами міського голови, перемовини з новими перевізниками результату не дають. Тому представники громади вимагають на сесії міськради розглянути питання про скасування тарифів на проїзд у маршрутках. Хочу звернутися до перевізників. До речі, хто сьогодні, які сьогодні не хочуть підписувати по відомій мені інформації, це додаткові угоди згідно цього рішення, тому що воно не вступить в дію до тих пір, поки його не підпишуть дві сторони. Це міський голова і перевізники. Поки що цього не відбувається. Перевізники не хочуть підписувати це, тому що я розумію, що вони зважають на рішення 19 грудня, яке буде в суді, буде на їх користь. Я думаю, що воно буде не на їх користь. І 3 гривні в нашому місті суд не встановить. Більше години триває дискусія. Мер говорить і сам за скасування рішення виконкому, але потрібна перерва для наради із керівниками фракцій. Після неї депутати у залі не збираються. Їх знаходять лише за півгодини. Врешті 39 голосів за. І маршрутки у місті знову їздять по 2 гривні. Ми залишаємося єдиним містом в Україні, в районах, яке зберегло сьогодні вартість проїзду 2 гривні. В жодному місті України немає такої ситуації. Складно нам буде працювати, тому що найголовніше – це наша відповідальність про те, щоб забезпечити, щоб транспорт був. У п'ятницю Зарічний суд відмовив перевізнику Олександру Запорожцю, який намагався скасувати рішення виконкому від 1 грудня про тариф у 2,50. Маршрутники вважають, що він має бути мінімум 3 гривні. Ніна Поустовська, Дмитро Сімоненко, Ігор Стрельцов, Валерій Коваленко, Сергій Матенко, АТВ. Триває боротьба і за світло. Суми обленерго таки переглянуло графіки відключень. Когось вони лишили задоволеними, когось не влаштовують. А допомогли цьому протести сумчан чи активність влади – велике питання. Відключати світло довше, ніж на 2 години поспіль не будуть. Про це повідомило керівництво Сумобленерго під час зустрічі з журналістами. Оскільки віяльні графіки заборонені міністерством, аварійні вирішили підкоригувати. У нас було 2 проблеми. Як то кажуть, одна проблема – то, що декілька разів було більше 2 годин, а друга проблема – це, що одних вимикає, других – ні. Сьогоднішнього дня ми вже графіки робимо так, що більша кількість людей буде брати, ну, споживачів буде брати участь в обмеженні. Сьогодні можемо обіцяти, що підряд більше, ніж 2 години ніхто не буде вимкнений. Будинки, які з'єднані мережею з об'єктами життєзабезпечення, раніше не вимикали. Тепер у Сумобленерго готові це робити в ручному режимі. Економити Сумщина буде за рахунок збільшення одночасно відключених споживачів. На сьогоднішній день ті графіки готові, і їх внедрення поможе сократити час єдиноразового відключення одного потребителя.
не более 2 часов. При этом это не 2 часов в сутки, а продолжительностью 2 часа. Затем 2 часа электроэнергия может быть, потом она еще раз может отключаться. Про обіцяні зміни сумчани поки не знають. Ті, хто найбільш обурений темрявою, знову вийшли мітингувати під стіни Сумобленерго. Цього разу серед натовпу побільшало дітей. Нам можна готувати їсти. Не можна нічого робити без світла. А що ти робиш, коли нема світла? Я сижу на дивані. Буває хуляво, буває просто мама спить, а я сижу. Дорослі ж нарікають на холод, голод та несправну техніку. По 10 часов нету света, 2 маленьких дітей. Старший учиться в школі, приходять уроки, виходить, ну, що зможемо, то поучимо. І в нас немає ні води, ні опалення, тому що автономне опалення. Ні світла, нічого, тобто відключені по повній. Ну, щоб був якийсь в них графік відключення. Не так, як їм захотілося. І вони ж відключають постійно один і той же район. Є ж такі райони, що взагалі не відключають. От за цю несправедливість ми сюди прийшли. Після обговорення у тісному колі люди рушають ближче до стін Сумобленерго. Що, спеціально для того, щоб розрив був, що ли? Давайте директора сюди! Саме головне, давай сюди. Давайте, відкривайте двері. Відкривайте. За кілька хвилин виходить технічний директор підприємства. Отключения будут производиться по несколько раз в день, но в общем одно отключение не более 2 часов. Объясняю еще раз. За один раз не более 2 часов завтрашнего дня. Протягом кількох хвилин мітингувальники засипали керівника питаннями без можливості дати на них відповідь, аж поки у натовпі не побачили мера. Шановні, смотрите, сьогодні ви знаєте, да, що ми вчора збирали, ми збираємо, кожен день збираємося і з'їздаємо з цього питання. Ми кожен день телефонуємо на Київ, ми кожен день телефонуємо їм і ми кожен день телефонуємо на Прокофєва. Ситуація... Шановні, ну вас же турбує питання не чому, а що робити вже. Міський голова з кількома активістами йдуть домовлятися з керівництвом Сумобленерго. Решта лишається чекати. Під крики та відчайдушні спроби потрапити всередину сумчани проводять більше години, поки не повертається мер. І тепер, коли будуть відключати одну групу, відключають, то у нас буде резервна мощність на 17 мегаватт, яку можна буде відключати. Тобто не буде відключення, що відключили одним і на весь день. Поки що, зараз ми вийшли з цієї будівлі і залишається така можливість. Це 2 через 2. Так і зробили. Місто живе за графіком 2 через 2. Скільки це триватиме, не знає ніхто, принаймні у Сумах. Наталка Лисенко, Сергій Матенко, АТВ. На сесії міськради депутати проголосували за тимчасовий розпуск бюджету на початок нового року. Щоправда, у напівпорожній залі, бо депутатська група ЄС «Європейські Суми» її покинула. Протистояння Анатолія Жука і Олександра Лисенка триває. На поступки одне одному посадовці не йдуть. Друге пленарне засідання міськради почалося з претензій депутатської групи ЄС «Європейські Суми» до міського голови. Там наголошують, мер порушив регламент, коли у середу не вніс до порядку денного питання про зміни у складі виконкому та відставку секретаря міськради. Те, що стосується, я вам ще на Погоджувальній раді сказав, 2 питання, які стосуються, і також я у своїх колег запитував, що мені робити з питаннями, які є особистими повноваженнями міського голови, внесення до розгляду цих питань. Тому... Я ці питання і не вносив на Погоджувальній раді до порядку денного. Обговорення цієї теми призводить до спроб зірвати сесію та штовханини. Виник конфлікт між головою депутатської групи ЄС «Європейські Суми» та позафракційною Вірою Мотричко. Не треба жінок бити тільки. Чоловіки вже б'є. Депутату мікрофон. Которая машину получила за то, що пыталась от метуниці оторвати голоса на голосовании. На сьогодні в Євросуми якраз зібралася дуже гарна така компанія. Один за бандитизм лежав у больниці з простреленою головою. Якщо це не знають люди, то хай знають. Хай пана Жука знають усі в обличчя, що він себе представляє. Всі люди теж знають. У нас в Сумах не дураки, слава всі живуть. Пан Гриценюк.
який сидів теж в тюрмі за економічні злочини. І прошу, щоб всі знали. І те, що сьогодні робиться то в Сумській міській раді, це їхнє замовлення. Міському голові вдається заспокоїти зал, після чого сумчани, що вже кілька років сплачують кредити за недобудований житловий будинок по вулиці Інтернаціоналістів, вимагають терміново розірвати договір із компанією «Номак Інвест». Перші угоди у нас укладені в 2009 році. В марті 2009 року. На сьогоднішній день стоїть тільки 4 етажа. І вже неоднократно забудовники, які готові навіть його забрати, приходили туди і говорять, його вже розбирати треба. Він вже 3 роки, там ні єдиного кирпича не положено. Обійміться нашим питанням, зрозумійте нас. У нас чоловіки в АТО, у нас діти-інваліди. Ми більше чекати на будову свого житла не маємо. Допоможіть нам вирішити дане питання. Майже усі депутати готові піти на зустріч мешканцям. Абсолютно правильно кажуть деякі депутати. Сумська міська рада до цих проблем не має жодних відношень. Тому ми будемо допомагати мешканцям всім, чим можемо. Але дійсно корінь зла тут криється не в міській раді, а в тому забудовнику і державному фонді. Врешті депутати голосують за розірвання договору із Номаком, хоча й розуміють, що це може призвести до судової тяганини. Ця ситуація на цій сесії не вирішилася, але перший крок ми зробили. Ми зробили те, що сьогодні хотіла громада, і протягом наступного року, до середини наступного року, коли закінчиться договор у підприємства «Номак Інвест», я думаю, що ми вирішимо питання таким чином, що ми припинимо діяльність цього договору і надамо все ж таки можливість добудувати цей будинок. Я думаю, що земельна ділянка буде винесена прозоро, чисто на аукціон. Коли доходить черга до бюджетних питань, депутатська група ЄС «Європейські Суми» заявляє про порушення регламенту і оголошує, не братиме участі у засіданні. Інші депутати вмовляють колег залишитися, бо питання вкрай важливі для міста. Група Анатолія Жука таки голосує за зміни до бюджету, але відмовляється приймати тимчасовий розпис міського бюджету на перший квартал 2015 року. Во всьому виноваті ви, Олександр Миколаївич. Ви виноваті, що тут в залі не відбувається те, що повинно проходити. І коли бюджет не голосується, то не голосує і за вас в першу чергу. Ви повинні консолідувати депутатів, а у вас розбрат і шатання. Депутатам, що залишилися, все ж вдається проголосувати за тимчасовий розпис. Мер Сум пояснює, це врятувало обласний центр від великих проблем. Фракція «Євросуми», яка каже, що вона захищає інтереси, ми зрозуміли, що інтереси громади їх сьогодні не турбують. Вони сьогодні вийшли і перед голосуванням по цих питань вони пішли з зали. Тобто ми, якби депутати, які залишилися в залі в кількості 42 чоловік, не проголосували, не підтримали це рішення, то я вам хочу сказати, що на завтра вже деякі вчителі не отримали б зарплати, медична галузь би не отримала б сьогодні коштів ні на ліки, ні також на зарплати, не на обслуговування, і вже колапс би був би і медичний, і освітній. До кінця року має відбутися третє пленарне засідання, бо у порядку денному залишилося більше сотні питань. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Курс валюти в Україні, здається, живе своїм життям. Долари в обмінниках не знайти, про масштабні покупки і поїздки час забути. І на цьому не все. Банки не витримують навантажень. У Сумах до відділень Дельтабанку вишиковуються величезні черги. Після години чекання клієнтам установи видають усього по 300 гривень на руки. У кожного з цих людей своя історія співпраці з банком, але фінал один. Щодня стояти в черзі і отримувати, якщо поталанить, по 300 гривень на руки. Всю відпустку майже приходжу кожен день, щоб отримати 300 гривень. Банкомати пусті, хоча б банкомати були повні і людина змогла отримати якийсь ліміт кожен день, щоб не займати чергу по морозу, по холоду. Пан Микола спокусився на солідні відсотки за депозитом і вклав невеликі заощадження у валюті, щоб отримати надбавку до пенсії. Я клієнт цього банку багато років. І трапилось велике горе. В жовтні місяці закінчився мій доларовий депозит, і я не можу нічого одержати. Коли я сьогодні вранці прийшов, тут було більше 200 осіб. Стояла очередь, ніякої інвалюти нікому нічого не дають. І не будуть давати, так сказали. Переводять потрошку, дають у гривнях 20 доларів. Переводять у гривні по курсу сьогоднішнього чи іншого дня. І ото дають на хліб.
а долари де-то десь далеко. Лілія отримувала державну допомогу по народженню дитини. Держава свої обов'язки виконала, а от банк не квапиться. У мене троє діток. Тож дитина старша в школу ходить, мальчик у мене ще трьох літ немає. Що мені робити? Я сама проживаю на квартирі з дітками, мать-одиночка. Я їм дзвонила на банк, на СОБЕС. Вони мені сказали, ми перечислили. Йдіть у банк, банк уже зачисляє вам гроші. Я прийшла раз, второй раз прийшла. Тепер вони мені заблокували карточку, я взагалі не можу з других банків навіть зняти гроші. У фінустанові офіційні роз'яснення не отримати. Замість відповіді охоронець показує аркуш паперу. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Охочих прийти за повісткою до військкомату немає. Під час останнього призиву до лав Збройних сил не відправлено жодного юнака, хоча призвано було 29. Виявляється, немає замовлень від Генштабу. Це про недосконалість законодавчої бази, бо неявка до військового комісаріату є адміністративним правопорушенням, а також дуже велика міграція. Люди, які не мають роботи, мігрують по всій Україні і навіть за рубіж. Це і в Росії дуже багато. Ой, не треба, Ігор Борисович, ну не треба. Не кажіть, бо знімають вже камеру. Не кажіть цього, будь ласка. Скажіть, чому не на строкову службу не відправлена жодна людина? Чому? Жодна людина не відправлена на строкову військову службу, тому що на останні два призови не було плану відправок. Супер. План відправок надає Генеральний штаб. Тим часом на Сході гинуть добровольці. 40 днів минуло, як пішов з життя Сергій Табала – наймолодший кіборг, що захищав Донецький аеропорт. 16 грудня йому мало виповнитися 19. У день народження Сєвєра близько сотні сумчан пройшлися містом зі смолоскипами у руках, у такий спосіб пошанувавши героя. А вже наступного дня депутати проголосували за присвоєння Сергієві Табалі звання почесного громадянина Сум – посмертно. Сергій загинув під час оборони Донецького аеропорту. На схід юнак пішов за власним бажанням. Там отримав поранення, а коли ледве загоїлась рана, знову рушив у гарячу точку. Звідти живим вже не повернувся. У день народження Сєвєра на площі збираються його рідні та побратими. Він був моїм наставником, він для мене був як старший брат. Я горжусь, що українець, що родився здесь, в країні, де у людей превыше денег слово честь. Ми не міняли наші влаги, не додали важі. Хоробрий і небайдужий. У житті кожного з присутніх Сєвєр залишив свій слід. Він віддав своє життя за вільну і незалежну Україну. Надіємося, що він загинув за майбутнє. Слава Україні! За кілька хвилин суцільну темряву осяють вогні смолоскипів. Факельна хода рушає знайомим маршрутом. Від площі Незалежності, крізь середмістя до Петропавлівського кладовища, де на Алеї Слави тепер спочиває наймолодший з кіборгів – мужній патріот Сергій Табала. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. За екс-губернатора Сумщини Володимира Шульгу взялася Генпрокуратура України. Цього тижня обшукували будинок, який він називає батьківським. А починалася історія з квартири, де нібито мешкає колишній очільник області. Біля будинку на Супруна кілька рятувальних машин, скупчення молодиків та правоохоронців. Ми стоїмо, наблюдаємо за обстановкою. Скупчення громадян, про всяк випадок знаходимося на території обслуговування. Все. Ми дільнични. Наша функція – бути на території обслуговування. Це все. А тут затримання когось, так? Я нічого не знаю. Я нікого не затримував. Скажіть, будь ласка, хто нічого не більше вам не буду казати, бо я не знаю. Інформацію про ймовірний обшук підтвердив ось цей чоловік. Я адвокат. Ага. А що за слідчі дії? Не знаю. Сказали, буде обыск какой-то. Говорить, що це векс губернатора обшук буде, так? Да. А в чому саме підозру? Не знаю. Мене пригласили, я зараз буду заключати договір і буду участвувати. Що саме шукати? Ну як, ви ж пішли на слідчі дії, ви не знаєте, що ви будете робити? Я буду представляти інтереси губернатора.
А які там будуть дійсні? Губернатора чи екс-губернатора? Екс-губернатора. За інформацією місцевих, саме в цьому під'їзді мешкає Володимир Шульга, але буває тут рідко. Рушаємо на пошуки екс-губернатора. Добрий день. Здрасте. Да. Я не знаю, чесно. Приїхали, кажуть, хочуть робити якийсь обшук, все. Ну, я не знаю, чого, навіщо. А які звинувачення є ваші? Ніяких звинувачень немає. І зараз хочуть поїхати на зробити обшук дома, в якому живуть мої батьки. Так вони ж шукають? Вони кажуть, що шукають? Вони шукають якоби якісь флешки, якісь комп'ютери. Ну, я не можу. Я відмовляюсь від коментарів, тому що Сталін по порівнянню з ними відпочиває. До квартири повертається на кілька хвилин і поспіхом її покидає. У компанії адвоката та ще кількох людей збираються їхати до будинку, який сам Шульга називає батьківським. Особо искати, я думаю, нічого, тому що дом пустой, це дом батьків, мами. Ну, тим не менше, хочуть... А це теж ваш дом? Що? Здесь квартира, але здесь ще... Ви здаєте? Так, так. Саме в цьому будинку за високою огорожею і збираються проводити обшук. Туди заходять працівники прокуратури з понятими. Що саме шукають, не пояснюють. Журналістів усередину не пускають. Тут прекращається зйомка. Під стінами будинку людно. Точними даними не володіє ніхто, а припущення щодо обшуку у кожного свої. На протязі, мабуть, останніх там 4-5 місяців, після того, як Володимир Петрович був звільнений з посади голови обласної державної адміністрації, соціальні мережі, засоби масової інформації, друковані, надруковані, телевізор, дуже багато говорили про можливі зловживання службовим становищем. Багато про земельні ділянки Стецьківка, якщо я не помиляюсь, було питань. Багато питань щодо продажу тих чи інших посад державних службовців. Проте я, знову ж таки, от гарантовано скажу, що я свою посаду не отримував і не отримав за гроші. Дехто вважає, що це логічне продовження гучної справи з хабарем, на якому спіймали помічницю екс-губернатора. Пан Мінаєв, колишній мер міста Сум, повідомив інформацію, що за його джерелами зараз в будинку, який за документами не належить пану Шульзі, але фактично він є його власником, придбав його під час... коли очолював Сумську обласну державну адміністрацію, проходив обшук. З джерел, з якими я спілкуюся і з якими мене інформують, це прокуратура, Служба безпеки України і ОДА, що дійсно зараз в зв'язку з тим, що пані Ірина, здається, яка брала хабарі в вигляді фінансової допомоги АТО, дає свідчення в Києві, і тому слідчі дії відбуваються зараз і в пана Шульги. Нарікають на роботу пана Шульги і волонтери, які постійно возять гуманітарку в зону АТО. Кажуть, окрім того, що не допомагав, ще й заважав. Ми розвантажували 111 чи 115 бронежилетів, і коли до нього обрутився взяти 15, ну, мені ніхто це не дав. Куди вони далі, їхня судьба, мені невідомо. Що ж насправді шукають у володіннях Володимира Шульги, ми запитали в обласній прокуратурі. Там повідомили, що жодного стосунку до цієї справи не мають. Цим займається Генеральна прокуратура України. АТВ продовжує слідкувати за розвитком подій. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Автоматні черги у мисливських угіддях Конотопщини злякали місцевих жителів. Збройний конфлікт виник між заможними мисливцями і активістами – в тому числі з батальйону «Азов». Чому вогнепальну зброю використовують у тилу і хто спричинив протистояння? Конотопчанин Анатолій Полив'ян згадує, тієї суботи з друзями винайняв будиночок у лісі. Вдало вполював двох кабанів, оленів та кіз. Однак ввечері до будинку під'їхали невідомі зі зброєю і накинулися на мисливців. На доказ показує аматорське відео, яке зняв його син. Коли я впав, мене схватив один із розсеченою губою самооборони, я його в обличчя знаю. Значить, він мене схватив і почав душити. І тут почалась стрільба з автоматичної. Чую, що з автоматичної зброї. Один душить, ті почали наносити мені побої. От, значить, я вже думаю, ну секунди ще 5, я потеряю свідомість. І тільки почув, що бий його прикладом. Нападників, говорить Анатолій Полов'ян, було близько 30. Їх жертвами стали троє мисливців з 8, ті, що вийшли на двір. Чоловік в формі Азова показав удостовірення сотрудника міліції. Ну, как бы, сложно просто сопоставить. В формі Азова чоловік, який приїхав з АТО, і міліція, как-то, ну, оно
не ладится. Он начал типа говорить, что в устной форме какой-то поступила какая-то информация. Какая, он не объяснял. Завідувач травматологічним відділенням Конотопської райлікарні Іван Ярмош засвідчує, у потерпілого множинні забої і гематоми, струс головного мозку. Свідок подій, директор Конотопського лісгоспу Леонід Бут, говорить, це було справжнє хуліганство, адже мисливці мали всі необхідні документи. За полювання було проплачено 27 тисяч гривень. Із цих 27 тисяч гривень 7 тисяч гривень були направлені до державного бюджету України, а це відповідно ж і пішли ці гроші на державні цілі. 20 тисяч на 20 тисяч кошти направлені на відтворення, на підкормку диких тварин в зимовий період. На місці подій Павло Примаченко показує усі довідки про сплату за впольовану дичину та гільзи, яких не помітили міліціонери, що прибули пізніше. Стверджує, після побиття нападники сіли у машини і втекли. Вони вийшли з цього даного приміщення, при цьому, як виходили, сказали, лиш би ментовні визвали. Бистренько збираємося і уїжджаємо. Все, на цьому все закінчилось. У іншої сторони своя правда. Член Конотопської громадської організації «Агент» Віталій Марцонь розповідає, громадські активісти та самооборона приїхали до мисливських угідь за викликом місцевих селян, які були налякані пострілами в лісі. На підмогу взяли бійців з Азову. Ми хотіли перевірити, хто приїхав, кому приїхав, найголовніше, і що було стріляно, і на яких основаннях. Був депутат Куніцин, був там ще хтось, Верховної Ради. Був председатель суда апеляційного Харківського, був прокурор Сумської. Інший учасник рейду Сергій Демеха говорить, вони не збиралися застосовувати силу, а хотіли перевірити, чи сплатили мисливці за полювання. Однак ті відмовились показувати квитанції. Бійка ж почалася після того, як один з мисливців намагався забрати пістолет у бійця Азову. Коли вони, полив'яни з Примаченком, хотіли заволодіти зброєю, то другий, як я зрозумів, бійця Азову, який сидів в автомобілі, побачивши це, вискочив і наказав, щоб вони цього не робили, і зробив попереджуваний постріл у верх. У Конотопському міськвідділі міліції про конфлікт знають. Відкрите кримінальне провадження. Спочатку було це хуліганство відкрите, потім була перекваліфікація його на 365 статтю Кримінального кодексу України. Наразі ця вся справа передана до обласної прокуратури. Зловживання службовою особою своїми повноваженнями. Винуватців за цією статтею шукають правоохоронці. Хто насправді порушив закон? Ми розповімо у наступних сюжетах після розслідування подій прокуратурою. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Святий Миколай на Сумщині. Чудотворець із подарунками побував у дитсадках, лікарнях, інтернатах, навіть СІЗО, всюди, де є діти, що продовжують вірити у дива. У святковий день разом з Миколаєм подорожували журналісти АТВ. Святий Миколай привітав майже 1000 дітей з різних куточків області на губернаторській ялинці. В Сумському театрі імені Щепкіна відбулося казкове шоу для малюків та їхніх батьків за участі творчих колективів з усієї Сумщини. Теплі слова і подарунки від обласної влади вже давно стали традицією напередодні Нового року. У наш такий непростий і навіть жорстокий час зробити все можливе для того, щоб найменші мешканці Сумщини не втратили віру в новорічну казку і в новорічні дива. Ось такі завдання ставлять напередодні новорічних і різдвяних свят перед собою працівники культури і заклади культури нашої області. А те, що сьогодні в театрі Щепкіна відбудеться дійсно феєрічна казка, в цьому переконаються і діти, і малеча. День Святого Миколая – це день, коли люди пригадують добрі справи і планують такі справи на наступний рік. Тому обов'язково треба такі свята планувати, проводити і, власне, дітям показувати приклад благочинності, добрих справ і готувати їх до того, що коли вони стануть дорослими, власне, мусять бути такими ж помічниками Миколая. Солодкий рейд дитячими садочками Краснопільського, Білопільського та Сумського районів здійснив і депутат обласної ради Микола Полілуй. Говорить, бути в ролі Святого Миколая і допомагати створювати для малечі дива – то особливе задоволення. Настрій, я хочу сказати, як у Миколая. Різниці нема, хто ви і де ви.
ким працюєте. Висловлюйте свої побажання дітям, об'єднуйтесь навколо дитячих садочків, кожної дитини нашої української сім'ї біля виховання майбутнього. Це великий банк свята. Завітав Святий Миколай до обласної лікарні не один, а з казковими героями. Разом з ними малеча танцювала і веселилася. Ну а завершилося усе, як годиться, роздачею подарунків. Влаштували свято силами православної громади. Святий Миколай приніс подарочок тобі. Виздоравлювай, поправляйся. Виздоравлювай. Больниця дуже скучна, скоріше повернутися додому. Святий Миколай навідався і в сумський слідчий ізолятор, в якому знаходяться неповнолітні порушники. Підліткове життя підсолодили подарунки від благодійників, чиновників та представників пенітенціарної служби. Саме основне тепер в житті для вас – це залишатися завжди людиною. Побажати вам, значить, в зв'язку з настанням такого свята, скоріш попасти в рідні дами. Щастиво. Спасибо. Не залишилася без уваги дорослих і Штепівська малеча. Для них помічник Святого Миколая – Сумиобленерго. Своїм підшефним енергетики, як завжди, привезли подарунки. Малеча ж віддячила по-дитячому щиро і зворушливо – казковим концертом. Листи, а я вас чекаю, і лише повірте, що він прийде, якщо кожен з нас добрим буде. Дуже приємно в котрий раз побувати в нашій підшефній школі. Дуже приємно дарувати дітям подарунки. Нам приємно бачити вдячні, щасливі очі дітей. Кольоровими вогнями на Миколая запалала центральна ялинка області. Концерт, подарунки найактивнішим глядачам і святковий настрій подарували організатори свята на площі Незалежності всім, хто мав змогу побачити це на власні очі. Та все супер! Ёлка просто прекрасна, крутиться. Концерт вообще вдохновляющий такой. Праздник чувствуется. Дуже позитивні. Малеча радіє, і ми разом з ними також. Весело, дуже-дуже красиво і гарно. Найбільше сподобалося теплота людей, те, як артисти проводять цей вечір. І, звичайно, ялинка. Дуже сподобалася ялинка, що вона жива і на ній дуже багато іграшок. До Миколая у середмісті Сум з'явилися і янголи, наче своєрідний талісман, зігрівають теплом, радують світлом барвистих фарб. Не безтілесні уявні істоти, а живі супутники і охоронці, створені відомою художницею Анною Черненко. Помилуватися небесними створіннями можна в муніципальній галереї. Коли ти залишишся один, ти повинен завжди знати, що ти захищений, що ззаді з тебе стоїть таке существо з крильями, яке не дасть тебе в обіду. Ніна Паустовська, Анна Світлична, Ольга Галицька, Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, Сергій Митенко, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтеся щодня від наших репортерів. А підсумки підіб'ємо у суботу. Я і команда АТВ бажаємо вам, аби наступні 7 днів принесли у ваше життя лише добрі новини.